Аварія з двома загиблими та п'ятьма травмованими сталася на Вінницькому шосе. За попередніми даними, легковик «Нісан» врізався у КАМАЗ з приїжджачем, який перевозив деревину. Вантажівка була припаркована на узбіччі, розповіла прес-секретар головного управління Нацполіції Інна Глега. За словами водія, він був з включеними габаритами і був виставлений знак аварійної зупинки. Він зупинився там для проведення певних ремонтних робіт. За версією поліції, легковик «Нісан» рухався у напрямку Хмельницького та правим боком на узбіччі зіштовхнувся з вантажівкою КАМАЗ, після чого легковик винесло на зустрічну смугу. Працівники сервісного центру, що знаходиться поруч з місцем ДТП, не на камеру розповіли. Ближче до опівночі почули удар, схожий на постріл міномету. Дорогу, за їхніми словами, одразу перекрили. Інна Глега розповідає, за кермом службової автівки був 38-річний посадовець міськради, який повертався до Хмельницького. Оскільки ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера безпосередньо на місці події, у наркологічному диспансері були відібрані зразки крові, які допоможуть встановити, чи був, чи не був цей чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Результати цієї експертизи, за словами Інни Глеги, оголосять протягом 3 днів. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин повідомив, за кермом службового електромобіля «Нісан» був директор міського департаменту освіти та науки Роман Миколаїв. Серед загиблих, за його словами, і завідувача дитсадочку номер 53 Наталя Докторук. Миколаїв і Докторук десь півроку часу приблизно жили в цивільному шлюбі. Минулого тижня відсвяткували зручно і планували в червні місяці одружитися. Використання службового авто відбулося з грубим порушенням всіх правил, положень, наказів внутрішніх. Миколаїв буде звільнений, він не буде відсторонений, він буде звільнений однозначно з посади директора департаменту. Кермувальник, за словами Інни Глеги, наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому оголошено про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило загибель кількох осіб. Після чого міськрайонний суд має прийняти рішення про обрання Роману Миколаєву запобіжного заходу. Поспілкуватися із затриманим особисто нам не вдалося. За інформацією регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в області, Роман Миколаєв від послуг безкоштовного адвоката відмовився. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля, центр.